На море до вітчизняних курортів на Азові активно готуються до приїзду туристів. Попри пандемію, у 2020-му під Маріуполем пляжі Мелекіного, Білосарайської коси, Урзуфа та інших були заповнені. Тож цього року місцеві чекають іще більше відпочивальників, тому що триває будівництво нової дороги до них та запрацюють деякі пансіонати, які простоювали роками. Оскільки обійдеться тут відпочинок та що за ці гроші вам запропонують, дізнавалася Вікторія Гребенюк. Активно готуються до початку курортного сезону у селі Мелекине, що за 20 кілометрів від Маріуполя. Цього року тут є що запропонувати відпочивальникам. Дуже багато в цьому році відкриється заведень нових, дитячих розвлекальних площадок. Головне буде доселити туристів. У Мелекиному нині посилено відновлюють занедбані пансіонати, що роками стояли пусткою, бо їхні власники живуть в окупованому Донецьку. Цьогоріч туристичні бази почали викуповувати і готувати їх до початку сезону. Ігор Авраменко керує однією з таких. У туристичному бізнесі він понад 40 років. Тож добре знається на тому, як догодити відпочивальникам і демонструє номери на першій лінії. Номер рахується на 2 чоловіка. Якщо дитина, то розкладушка євро, кондиціонер, санузел, бойлер, гаряча, холодна вода круглосуточна, холодильник, вай-фай. Є кухня на території, де є печки, чек може приготувати. Ні, звісно, от у нас на в'їзді є кафе. 450-650 стоїть двохмісний номер. Власники готельного бізнесу нині вкладають купу грошей у відновлення та розвиток туризму на Донеччині. Хочуть повернути втрачених туристів, які забули про ці курорти із початком війни. Кажуть, мали надію на повернення відпочивальників, коли вщухли активні бойові дії. Готельєри навіть узялися відновлювати інфраструктуру. Але вдарила пандемія, тож цьогоріч, коли ситуація стабілізувалася, точно сподіваються на наплив туристів. Бронюють на початок грудня вже, тобто, ну, поселок готується повним ходом. Особливо на праздники було дуже багато, тобто вже і купались. Ціни на житло у курортних селищах залежать від умов і віддаленості морського узбережжя. Можна знайти помешкання за 100 гривень із людини. Люкс-відпочинок обійдеться у 1500 за номер. Ця родина вже 10 років поспіль приїздить в Урзуф, що за півсотні кілометрів від Маріуполя. Кажуть, тиждень відпочинку в чотирьох їм стане десь у 15 тисяч гривень. В цьому році по 400, ми по 500 брали за номер. Телевізори, все є, кондиціонери. Ну, якби нормально. А пані Тамара ще 20 років тому облаштувала готель просто на своєму приватному подвір'ї. Каже, умови, може, й не євро, але чисто, затишно і море поряд. Цей номер у неї найбільший, майже двокімнатна квартира. Тут одна кімната, дві кроваті. Вторая кімната, дві кроваті. Тут міні-кухня. Тут, пожалуйста, бойлер, душовая кабінка. Все в пределах того, що чоловік може заплатити. 1204. Мелекина, Білосарайська коса, Нова Ялта, Юр'ївка та Урзуф. Усі ці курорти нині ще майже порожні. Але власники туристичного бізнесу роблять усе, щоб уже на початку літа зустрічати всіх охочих провести відпустку чи вихідні на Приазов'ї. Вікторія Гребенюк, Сергій Конопльов, програма «Вікна», СТБ.